Взагалі вилікувати варикозну хворобу лише цією методикою не можна. Всі ці методики прийшли на зміну застарілим, суто хірургічним методикам. Таким чином відбувається наче видалення вени, але без видалення. Вітаю, дорогі глядачі каналу Грейс Клінік. Моє ім'я Володимир Герасимов, я лікар-флеболог, судинний хірург клініки Грейс. Сьогодні ми поговоримо про дуже наболіле та розповсюджене захворювання – про варикозну хворобу. Але спочатку підпишіться на цей канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Сьогодні я розповім вам про варикозну хворобу, що це за захворювання та як її наразі лікують. Отже, варикозна хвороба – це захворювання судин, яке вражає поверхневі вени. Якщо на ногах є випираючі вени, це вона і є. Але ж не розширені судини та капіляри шкіри, так звані судинні зірочки, бо то не варикоз. Отже, декілька слів про те, як побудована венозна система в ногах у людини, щоб зрозуміти, як розвивається варикоз. У нас з вами в ногах є три системи вен, які дуже чітко між собою пов'язані. Всі три системи досконало функціонують як один механізм. Така досконала система побудована природою внаслідок того, що людина – це єдина тварина, що більшість часу проводить у вертикальному стані. Тому ж повинні бути дієві механізми, що дозволяють крові повертатися знизу з ніг доверху до серця, долаючи силу тяготіння. Тож, ці три системи. Перша – це глибокі вени, які виконують основну роль у поверненні крові до серця, приблизно 85-90%. Друга – це поверхневі вени, які є, так би мовити, запасними. По ним відтікає до 15% крові. І третя – це поєднуючі вени, що поєднують між собою глибокі та поверхневі вени і регулюють перерозподіл крові у тих двох системах. Глибокі вени знаходяться у глибині, у м'язах, та ніколи не вражаються варикозом. Отже, варикозом вражаються лише поверхневі вени, їх ще називають підшкірними. У кожної людини є дві основні поверхневі вени, які можуть вражатися варикозом. Це велика підшкірна вена, яка йде від стопи вздовж всієї ноги та в паху впадає в глибоку стегнову вену. Інша – мала підшкірна вена, йде по задній поверхні гомілки, також від стопи та в підколінній ямці впадає в глибоку впідколінну вену. Ці два основні стовбури накопичують кров від менших підшкірних вен, які в свою чергу збирають кров від шкіри та підшкірної клітковини та спрямовують цю частку крові до глибоких вен. Саме ці невеликі гілки стовбурів основних поверхневих вен і стають саме розширеними, які ми бачимо, та звемо їх варикозними у разі розвитку захворювання. Але ж головною причиною розвитку варикозної хвороби є саме стовбури основних підшкірних вен, вірніше кажучи, їх клапани. Цих клапанів в венах дуже багато, а їх робота є одним з головних механізмів повернення крові по венам ноги до серця. Завдяки ним кров по венах в нормі рухається у нас тільки в одному напрямку – знизу до гори та з поверхневих вен до глибоких. Варикозна хвороба розвивається саме внаслідок порушення правильної роботи венозних клапанів, коли кров починає рухатися в незвичному напрямку, навпаки, зверху донизу та з глибоких до поверхневих вен. Через це в поверхневих венах виникає надлишок крові, завдяки чому і розширюються підшкірні вени, перетворюючись у варикозні. Щодо лікування варикозу. Є досить багато ефективних сучасних методик лікування хвороби. Але всі вони дуже різні та застосовуються для лікування різних вен. Наприклад, сама поширена та популярна методика лікування варикозної хвороби – лазерна технологія. Вона відноситься до так званих стовбурових методик. Тобто, завдяки їй можливо виключити з кровотоку лише основну поверхневу вену. Але взагалі вилікувати варикозну хворобу лише цією методикою не можна. Саме варикозні, оті випираючі вени, можливо прибрати лише суто хірургічним методом. Ця методика має назву міні-флебектомія та має на увазі видалення саме варикозних вен за допомогою спеціальних інструментів з маленьких прокольчиків шкіри на нозі. Ще одна з основних методик лікування варикозу – це склеротерапія, більш відома як лікування уколами.
Цією технологією лікують невеликі за розміром варикозні вени, а також поєднуючі вени, які також є причиною розвитку варикозних вен. Всі ці методики прийшли на зміну застарілим, суто хірургічним методикам, коли усі вени видаляли з великих розрізів. Це було дуже травматично та з великою кількістю ускладнень. Окрім того, старі операції, які мали назву венектомія, мали досить великий строк відновлення, непрацездатності та реабілітації. Усіх цих негативних сторін позбавлені сучасні методики лікування. Але всі вони застосовуються завжди у певних комбінаціях задля досягнення гарного результату операції. Що ж стосується лазерної операції та як саме її виконують. По-перше, сучасна операція проводиться не на осліп, а під контролем ультразвуку. Насамперед, під час ультразвукового дослідження, що проводиться безпосередньо перед операцією, визначається місце пункції пошкодженої вени. Зазвичай це відбувається на гомілці. Потім маленькою голкою, так же як беруть кров з вени для аналізів, проколюється вена. Це майже безболісно для пацієнта. Далі в вену вводять лазерний світловод та, контролюючи його просування ультразвуком, проводять його по всій вені до місця впадіння поверхневої вени в глибоку, саме там, де розташований клапан, що є основною причиною захворювання. Після цього, знов-таки під ультразвуковим контролем, проводять місцеву анестезію, коли вздовж всієї вени вводять певний розчин, який як футляр стискає вену та витискає з неї кров, а також захищає тканини навколо вени від опіку. Це виконується за допомогою декількох уколів тонкою голкою та переноситься усіма пацієнтами абсолютно спокійно. В останню чергу проводять саме лазерну коагуляцію. Поступово та повільно витягуючи світловод з вени, заварюють всю ушкоджену судину. Весь цей процес контролюється шляхом ультразвукового дослідження. Після процедури на нозі залишається лише одна майже непомітна дірочка. Наступним етапом, якщо є необхідність, застосовують інші методики лікування вен. Тож у чому сенс лазерної операції? Я поясню вам наступним чином. Що можна зробити з ураженим органом? Його можна або видалити, або якби виключити його функцію. Це також відноситься і до варикозних вен, бо це вени, які працюють неправильно. Якщо їх залишити, раніше чи пізніше варикоз призведе до розвитку досить небезпечних ускладнень. Тож раніше варикозні вени лікували їх видаленням, а наразі по-іншому. Їх не видаляють, а якби виключають з кровообігу. То що ж робить лазер? Завдяки енергії лазерного випромінювання виникає досить велика кількість тепла, тож уражена вена мов заварюється, кров по ній більше не тече, а з часом оброблена лазером вена взагалі зникає. Таким чином відбувається наче видалення вени, але без видалення. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. З вами був лікар-флеболог та судинний хірург Володимир Герасимов. До нових зустрічей у Грейс. Не забудьте поставити лайк цьому відео, написати коментар та долучитися до сторінок Грейс в соціальних мережах Instagram та Facebook. Бажаю усім міцного здоров'я!